Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Тема сьогоднішнього ефіру – безоплатна правова допомога внутрішньо переміщеним особам під час війни на Дніпропетровщині. Про це сьогодні нам розповість Сергій Соколов, виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області, та Ірина Мазана, начальниця відділу організації надання та забезпечення якості регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги у Дніпропетровській області. Вітаю вас. Пане Сергію, розкажіть, хто ви, про вашу роботу і кому, і як допомагаєте? Добрий день, шановні глядачі відкритого, всі, хто будуть потім зараз дивитись трансляцію, хто буде переглядати потім відео в записі. Щоб розпочати нашу сьогодні таку невеличку дискусію, хочу нагадати вам про систему безоплатної правової допомоги і як вона представлена у Дніпропетровській області. Зараз система безоплатної правової допомоги є досить розгалудженою у Дніпропетровській області. Ми представлені 5 місцевими центрами у найбільших містах нашої області. Серед них це Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь та Павлоград. Також у нас є ще точки доступу у вигляді бюро правової допомоги, які знаходяться у менш населених пунктах нашої області, де також працюють офіси, в яких щодня надають правову допомогу юристи нашої системи. Хочеться сказати, що минулий 22-й рік був досить напружений для нашої системи, оскільки з моменту повномасштабного вторгнення була дуже велика хвиля людей, які прибували сюди на евакуаційних потягах. У всіх була безліч правових питань, безліч правових проблем, і наші працівники дуже класно на цей виклик дуже класно зробили реакцію і одразу намагалися допомагати вирішувати всі ті правові питання, які виникали у наших людей. Тож, якщо так підсумуючи, можна сказати, що 2022 рік для нашої системи, він є роком внутрішньо переміщених осіб, на жаль, але з іншої сторони, я вважаю, що наші юристи дуже класно впорались з цим завданням і змогли кваліфіковано надавати правові послуги внутрішньо переміщеним особам. Щодо які правові послуги мають внутрішньо переміщені особи, розповість моя колега, пані Ірина, більш детально про те, які послуги ми можемо надавати і найбільші такі питання, з якими зверталися у минулому році. Так, дякую, пане Ірино, вам слово. Так, доброго дня. Відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу, категорія людей, які переміщуються на території України, відповідно до законодавства, це внутрішньо переміщені особи, мають право на весь спектр послуг, які надаються нашої системи. Це і первинна правова допомога. Що таке первинна правова допомога? Людина звертається і має відповіді на свої правові питання у вигляді правової консультації, надання правової інформації. У нас є гаряча лінія 0800-213-103. Вона працює і з будь-якої точки і України, і нашої області можна в будь-якому зручному місці, тому що, на жаль, у людей часто так трапляється, що і немає матеріального забезпечення, щоб приїхати до наших центрів або ж бюро, до точок доступу на виїзні прийоми. Може людина подзвонити і їй одразу в найгарячіший момент її життя, яка в неї є проблема, спеціалісти нашої системи можуть надати вичерпні відповіді або ж якийсь алгоритм дій, куди необхідно звернутися, що потрібно робити. Також це надання вторинної правової допомоги. Це коли у людини вже є такі моменти, вона проконсультувалася, бо ж сама знає, що її питання необхідно вирішити в судовому порядку. Тоді вона вже звертається до спеціалістів наших місцевих центрів або ж бюро, надає відповідний документ, який підтверджує, що вона саме зареєстрована як внутрішньо переміщена особа. І право в неї з'являється на вторинну правову допомогу вже з моменту, як вона подала заяву до відповідного державного органу, щоб зареєструватися як внутрішньо переміщена особа. Вона надає відповідні документи, і працівники нашої системи пишуть заяву позовну або ж будь-який документ юридичного характеру, звертаються до судів, щоб вирішити те чи інше питання. Також громадяни мають право на здійснення захисту. На жаль, зараз така практика. У нас дуже поширена стаття така на сьогодні, коли людину
до кримінальної відповідальності притягують, це колабораційна діяльність. І також вразлива категорія – це внутрішні переміщені особи або ж ті особи, які залишились на звільнених територіях. Також ми призначаємо адвоката і здійснюється захист таких осіб. Які ж найпоширеніші питання до нашої системи? Ну, от з початку військових дій у нас же прифронтова область був великий дуже потік людей. І перш за все це було первинне консультування. Ми відповідали на найгарячіші запитання громадян. Це що стосується взагалі, як зареєструватися як внутрішньо переміщена особа. Яку допомогу має право отримати, які соціальні гарантії мають право ці люди. Дуже багато було питань з втраченими документами, пошкодженими документами. Це і паспорт, і водійські права, і ті документи найпростіші, які надавали право людині переміщуватися по території нашої держави, а також виїжджати за кордон. Це і документи на право власності документів, житла. Потім ми, наші фахівці нашої системи, надавали можливість зареєструватися до відповідного реєстру, надати інформацію щодо фіксації втраченого житла або ж пошкодженого житла. Також люди не могли навіть зорієнтуватися, як це зробити. Наші фахівці допомагали застосунок скачати до мобільного телефону, пояснити, як зареєструватися, які документи потрібні для фіксації цих моментів. І вже коли найбільший якби поток людей у нас був навесні та влітку, потім кожна людина для себе визначалася, що вона робить, або ж залишається на нашій території, або ж переміщується далі по території України, або ж виїжджає за кордон. І ті люди, які залишилися в нашій області, підпадають під юрисдикцію наших центрів. Звісно, коли починають влаштовувати своє життя, стикаються з рядом правових питань, які необхідно вирішити лише в судовому порядку. Це вторинна правова допомога. Які найпоширеніші питання зараз? Найпоширеніші питання з встановленням факту. Це факт смерті на окупованій території, факт народження встановлено. Це робиться тільки в судовому порядку, тому що ті довідки, які видаються на окупованих територіях і підписані там ЛНР-печатки, ДНР-печатки, вони юридично не приймаються нашим законодавством, не мають юридичної сили. Тому для того, щоб вчинити певні дії, наприклад, вступити в спадок, будь-які дії юридичного характеру вчинити, навіть найбанальніше – отримати свідоцтво про народження дитини або ж свідоцтво про смерть. Для цього потрібно встановлювати факт в судовому порядку. І от найпоширеніші справи наші фахівці допомагають це зробити. Далі, що стосується розлучень або ж аліментів. Наразі дуже багато, ну, ми всі знаємо, так, багато жінок виїхали за кордон з дітьми. І так складується життя, що кожен з нас визначається, що він робить, або ж залишається за кордоном, або повертається. І, на жаль, багато сімей розлучається. Тому одне з таких нагальних питань – це розлучення. І ще є такий момент, що за кордоном, коли жінка з дитиною знаходиться, для того, щоб їй отримати допомогу додаткову тої чи іншої держави, їй потрібно бути матір'ю-одиначкою. Тому це також такий фактор, негарний, але ж він є присутній для… З цим до вас звертаються. Так, так. Також питання, що стосується пенсійних справ. І є такі питання, на жаль, дуже проблематичні, що їх вирішити навіть юристам дуже складно. Для вирішення їх приходиться контактувати з органами і місцевої влади, і державної влади. Ну, наприклад, нарахування комунальних платежів на тій території, звідки людини перемістилися, вони не проживають у своїх домівках, але комунальні платежі їм нараховують. Або ж у будинках, будинки пошкоджені, часто густо так буває, або ж газ відключений, а все одно комунальні платежі нараховуються. Або ж в тих будинках проживають військові, наприклад. І це дуже такий великий об'єм взагалі роботи для юристів. Це комунікація із комунальними підприємствами, і державними органами, ведення переписки, комунікації для того, щоб припинити нарахування таких платежів. Часто густо виникають проблеми оскарження непризначення людині
допомоги як внутрішньо переміщеній особі. І часто у нас бувають випадки, коли людина ще в 2014 році була переміщена, вона отримувала цю допомогу. Потім, ви знаєте, воєнні дії трішки затихали, і багато хто повернувся, але не знялись з обліку як внутрішньо переміщені особи. Але тим не менше, вони не повідомили цей орган, і коли зараз, після початку військових дій, по новому законодавству почали виплачувати, ті люди, які не зняті були з обліку, вони не отримають наразі. І теж є великою проблемою, тому що не беруться до уваги довідки, там, наприклад, отримані на тій території, що вони перебували будь-які. Тому це дійсно проблема. І хочу ще сказати, що взагалі про величезний труд наших фахівців, який відбувається щоденно. Тому що ті люди, які приходять, звертаються до нас, вони потребують не тільки правової допомоги, вони фізично виснажені, психологічно, психічно виснажені, вони потребують матеріальної допомоги, допомоги з житлом. Тому ми намагаємось допомогти людині комплексно, і тому співпрацюємо багато з багатьма партнерами, про які докладніше пане Сергій розкаже. Так, дійсно, також велика заслуга наших фахівців у тому, що ми ще проводимо велику кількість правопросвітньої роботи. Це коли наші фахівці виїжджають до різноманітних місць компактного проживання переміщених людей і розповідають їм про можливість звернутися за правовою допомогою, розповсюджують велику кількість друкованої продукції. В минулому році в нас її було дуже багато. Це були інформаційні буклети, плакати. Наші юристи напрацювали найбільш такі актуальні звернення з різних правових питань, які були висвітлені в цих буклетах. На цих буклетах були контакти. Ті люди, які потребували допомоги тут і зараз, там у місці компактного розселення, наприклад, це гуртожитки, наприклад, це були школи, то в такому випадку там одразу їм надавалася хоча б первинна права допомога. Людину консультували прямо там. Це, я вважаю, дуже зручно і класно, і людині не потрібно було йти і шукати найближчий офіс правової допомоги. Також ми співпрацюємо з великою кількістю партнерів. Це і благодійні фонди, це і громадські організації. Наприклад, благодійний фонд «Право на захист» – дуже активний партнер нашої системи. І багато місцевих центрів з ними співпрацюють, з юристами з їхніми. Це різноманітна кількість, як я вже сказав, громадських об'єднань. Це центри зайнятості, це ЦНАПи. Там також організовані наші консультаційні пункти. І тоді наші працівники за розкладом приходять і консультують людей прямо там на місці в конкретному якомусь органі чи установі. Тобто, знаєте, це працює, оскільки коли постійно ми намагаємось розповідати про те, що є така можливість, є така гарантія від держави, як правова допомога, то це працює, і ми можемо констатувати, що ми ж слідкуємо за нашими показниками, то це також дає свої результати, так, і звернень клієнтів стає більше. Пані Ірина, коли готувалась, вона підготувала трішечки статистичних даних по області. Так, будь ласка, цікаво, хто і як, з якими проблемами, да, статистику. Так, статистично у нас прифронтова область, і як я вже сказала, на початку війни це первинна була правова допомога більше. Зараз це вторинна правова допомога та здійснення захисту. В цілому, за минулий рік, з початку повномасштабного вторгнення, до нашої системи звернулося 7 тисяч громадян. З цієї кількості громадян 800 – це вторинна правова допомога. Це дуже велике навантаження. Юристи, адвокати, вони зрозуміють, що таке 800 справ в судах знаходяться. Це тільки по категорії внутрішньо переміщених осіб. Якщо ж подивитися, яке у нас місце лідер по зверненням, тому що, як сказав пане Сергій, у нас розгалужена система надання безоплатної правової допомоги. І такі найбільші центри – це Кривий Ріг, Криворіжжя і наш Дніпровський місцевий центр. Так от, лише до Криворіжського місцевого центру звернулись близько 3 тисяч громадян щодо надання правових послуг – і первинної, і вторинної. До нашого місцевого центру Дніпровського – близько 2 тисяч чоловік. От таке навантаження. Хотілося б трошечки ще розказати про правові питання, які от конкретно, да, можливо, буде цікаво, які у нас кейси практичні.
Також от на сьогоднішній день щодо встановлення факту звертаються, наприклад, коли народжується дитина на тій території, для цього необхідно подати позовну заяву до суду, щоб встановити в судовому порядку факт народження дитини на окупованій території для того, щоб отримати це свідоцтво. А також зараз дуже поширена категорія трудових спорів, тому що дуже багато людей перемістились по території України, і виникає дуже питання багато, як з роботодавцем ці взаємодії в правовому полі прописати. Або ж людина працює дистанційно, або ж люди йдуть в відпустку без збереження заробітної плати на час дії на час війни, або ж припинення дії трудового договору може бути. Але, на жаль, або ж роботодавцям теж якось виходити треба з цього становища. Коли людина довго не повертається, то роботодавець задумується, як же ж звільнити цю людину, тому що роботу необхідно робити, а виходить, якби в підвішеному такому стані знаходяться взаємовідносини. Тому часто-густо пропонують написати заяву про звільнення. І дуже багато таких спорів з приводу звільнення осіб. Ну, от, наприклад, був такий випадок, зараз згідно нового законодавства роботодавець може звільнити людину, якщо він не може забезпечити її роботою у зв'язку з тим, що його потужності, наприклад, виробництва або ж адміністративні корпуси порушені у зв'язку з військовими діями. Тобто вони, їх немає. Таким чином відмовляють. Так, і вони відмовляють. От, наприклад, був випадок, коли двох людей з одного напрямку було звільнено, а всіх решта не звільнено. І тому в судовому порядку фахівцям вони змогли довести те, що це звільнення було неправомірно. Тому що якщо немає потужностей для здійснення далі роботи, то повинні всіх звільнити, а не випадково там одного або двох людей. Ну, тобто, справ дуже багато. Тобто законних підстав не було, але таке відбулося. Так. І ви допомагаєте розібратись і знайти правильно вихід такій ситуації. Так, в судовому порядку відновити людину на роботі та стягти середній заробіток за час прогулу, коли він змушений був не працювати. Пане Сергію, нагадайте, будь ласка, хто, як, яким чином може до вас звернутись, де знаходити ваші контакти, вашу гарячу лінію? І онлайн, можливо, так? До так, вас теж так, можна так. Звертатись? Так, взагалі, в принципі, система безоплатної правової допомоги дуже відкрита, і в нас є і сайт чудовий, у нас є сторінки Фейсбуку кожного місцевого центру, куди, до речі, також дуже багато звернень приходить саме у месенджер, і працівник відповідальний за ведення сторінки, він фіксує це звернення і надає відповідь або там прямо в месенджері, або якщо є потреба, вже потім контактує далі, можливо, там людина приходить вже безпосередньо до офісу. Ви можете подивитися контакти на нашому сайті. Там є спеціальна створена карта, дуже зручна, на яку ви можете там натиснути на конкретний пункт і подивитися найближчу точку доступу, якщо це прийти фізично до бюро чи місцевого центру. Ви можете звернутися на гарячу лінію, вже колега казала, ще раз повторю, 0800-213-103. Зараз ця лінія підсилена юристами, які є практикуючими із числа наших працюючих юристів. Тобто навіть за допомогою гарячої лінії можете отримати вже таку міні-професійну юридичну консультацію. Ну, якщо це там якась проста ситуація, якщо вона складна, то, мабуть, прийдеться вже потім звертатися до офісу. Ви можете написати в Telegram чи Viber, є Telegram-канали. Ви можете встановити на телефон застосунок «Безоплатна права допомога» в Play Market, до речі, там також є всі адреси, всі контакти. Вам там ви можете подивитись найближчу точку доступу. І ще є така в нас платформа WikiLegalAid по типу Вікіпедії, де можна знайти дуже багато корисної юридичної інформації, яка періодично оновлюється згідно до вимог чинного законодавства. Тому що ми знаємо, що зараз законодавство змінюється дуже швидко, навіть юристам дуже важко слідкувати за змінами, що там казати вже про наших громадян. То якщо кому буде цікаво, я вас рекомендую. Вона має, до речі, також дивимося статистику і дуже багато переглядів від людей, тому WikiLegalAid, кому цікаво, заходьте, читайте, і законодавство все оновлюється, тож, будь ласка, приходьте, звертайтесь, будемо допомагати. Дякую вам за фахові поради.
поради, за вашу підтримку внутрішньопереміщених осіб і, зокрема, так, всю юридичну підтримку. Нагадуємо, що тема сьогоднішнього ефіру була безоплатна правова допомога внутрішньопереміщеним особам під час війни на Дніпропетровщині. У наших гостях були Сергій Соколов, виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області, та Ірина Мазана, начальниця відділу організації надання та забезпечення якості регіонального центру з надання допомоги у Дніпропетровській області. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».